28 квітня 2020 року вступають в силу нові правила фінансового моніторингу. Я ретельно ознайомився з новим законом, ретельно ознайомився з роз'ясненнями НБУ і зараз вам готовий розповісти. Обов'язково додивіться відео до кінця та ставте лайк. Ближче до кінця відео розберу ситуацію на детальних прикладах, як буде працювати новий фінансовий моніторинг. Привіт! Мене звати Богдан Янків, як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги приватним клієнтам, а також бізнесу. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. У інтернеті зараз є багато статей про те, що платежі понад 5 тисяч гривень на карту будуть заборонені. Це не зовсім так, проте певна доля правди в цьому є. Зараз детально розберемось. До речі, в іншому своєму відео я розказував, що таке взагалі фінансовий моніторинг та для чого він потрібен. Це відео все ще актуальне. Обов'язково з ним ознайомтеся для повного розуміння картини. Посилання залишу в підкасті. Новий закон про фінансовий моніторинг встановлює декілька ключових сум. Зокрема, перша сума – це 400 тисяч гривень. Будь-яка операція на суму понад 400 тисяч гривень, навіть якщо вони роздріблені, будуть моніторитися і підлягають фінансовому моніторингу обов'язковому. Нагадую, раніше ця сума була 150 тисяч гривень. Інша важлива сума, якої раніше не було, проте тепер вона є, це сума 30 тисяч гривень. Тепер транзакції на суму від 30 тисяч гривень обов'язково ідентифікуються, і в деяких випадках по цих транзакціях буде проводитися фінансовий моніторинг. По-перше, якщо ви здійснюєте міжнародний переказ чи міжнародний платіж понад 30 тисяч гривень, наприклад, за допомогою Western Union, то вас будуть ідентифікувати як платника, будуть брати у вас паспорт та ідентифікаційний код. По-друге, операції, що здійснюються з віртуальними активами понад 30 тисяч гривень, теж будуть моніторитися і ідентифікуватися. Тут йде мова про криптовалюти, вебмані, Яндекс.Гроші та інші способи інтернет-платежів. Зокрема, тут також йде мова і про фрілансерів, які, наприклад, отримують собі кошти за допомогою Payoneer. Окрім того, якщо в банка будуть підозри вважати, що конкретна операція на суму понад 30 тисяч гривень якась фіктивна або це спрямоване на ухилення від сплати податків, то вони теж будуть проводити необов'язковий фінансовий моніторинг і виясняти, на основі чого отримані ці кошти. Третя сума, про яку йдеться, це 5 тисяч гривень. Саме вона найбільше сколихнула інтернет, де пишуть, що платежі понад 5 тисяч гривень на карту будуть заборонені. Зараз поясню трошки детальніше, про що йде мова. Якщо взяти новий закон про фінансовий моніторинг, то там взагалі ніде не згадується сума 5 тисяч гривень. НБУ у своїх постановах та у своїх роз'ясненнях зазначає, що після введення нового закону про фінансовий моніторинг всі платежі понад 5 тисяч гривень без ідентифікації клієнта заборонені. Це означає, що, наприклад, якщо ви хочете заплатити суму понад 5 тисяч гривень, наприклад, 6 тисяч гривень чи навіть 5 тисяч гривень і одну копійку, і прийдете в касу банку з цими грошми, то касир у вас попросить паспорт та ідентифікаційний код. Так само, наприклад, і термінали EasyPay, iBox не зможуть пропускати через себе платежі понад 5 тисяч гривень без ідентифікації. А якщо ви будете проводити платіж понад 5 тисяч гривень через термінал Приватбанку, то термінал попросить вас ставити карту для ідентифікації. Раніше, насправді, теж був такий ліміт, як зараз 5 тисяч гривень, тільки він становив 15 тисяч гривень. Термінали не приймали платежі понад 15 тисяч гривень, а в касі банку теж вас завжди просили паспорт та код, якщо ви платите більше 15 тисяч гривень. Фактично, получається, що анонімно надіслати комусь суму понад 5 тисяч гривень буде фактично неможливо. Це можна буде зробити тільки після ідентифікації, і коли ви ідентифікуєтесь як платник, то можете робити платіж і 5, і 10, і 15, і більшу суму грошей. Тепер, знаючи всі ключові суми, а це 400 тисяч гривень, це 30 тисяч гривень та 5 тисяч гривень, можна перейти до практичних прикладів та ситуацій. Представимо, що ви ФОП, офіційно платите податки і дали своєму клієнту рахунок на оплату за ваші послуги 100 тисяч гривень. Для того, щоб вашому клієнту ці послуги оплатити, йому потрібно пройти ідентифікацію. Наприклад, якщо він буде платити 100 тисяч гривень зі свого рахунку, то він вже ідентифікований, він зможе переслати їх без проблем. Якщо ваш клієнт піде в касу банку, щоб заплатити ці кошти, то в нього попросять паспорт та ідентифікаційний код.
Після того, коли ці гроші вже прийдуть вам на рахунок, то банк може у вас попросити якийсь акт, договір чи інший первинний документ, на основі яких були зароблені вами ці кошти. Якщо сума платежу була б менше 30 тисяч гривень, то, скоріш за все, банк вас би не просив ніякої додаткової документації. Розглянемо іншу практичну ситуацію. Ви, проста фізична особа, не ФОП, даєте своєму клієнту карту на оплату за ваші послуги у розмірі 3 тисяч гривень. В вашому випадку проблем з отриманням 3 тисяч гривень не буде. Так само і у вашого клієнта не буде проблем з оплатою 3 тисяч гривень. Він це зможе зробити через термінал, з власної карти чи через касу банку без ідентифікації. Проте, у вас можуть бути проблеми, якщо ви сумарно від декількох клієнтів протягом місяця часу отримаєте декілька платежів на суму понад 30 тисяч гривень. В такому випадку банк може розпочати процедуру фінансового моніторингу і спробує вияснити вас, на основі чого ви отримали суму понад 30 тисяч гривень. Документи, чи були сплачені податки і таке інше. Нагадаю, що загалом, згідно Податкового кодексу України, податок з карток фізичної особи 18% та 1,5% військового збору. Звичайно, що цей податок потрібно платити лише в тому випадку, якщо вас замітять. Проте вже в зв'язку з новим законом про фінансовий моніторинг шанс того, що вас замітять, значно вищий. До речі, відео про податки з карток фізичної особи я вже зняв. Воно є актуальним в контексті всієї цієї ситуації. Запрошую вас його обов'язково переглянути по посиланні в підкасті. Розглянемо ще іншу ситуацію. Ви ФОП. Виставили клієнту рахунок на оплату в розмірі 10 тисяч гривень. Для того, щоб клієнту сплатити ці кошти, потрібно пройти ідентифікацію. Просто сплатити в касі банку без ідентифікації чи через термінал клієнт не зможе. Дуже сильно задіває новий закон про фінансовий моніторинг фрілансерів, які отримують кошти за свої послуги з іноземних платіжних систем. Станом на зараз всі платежі, які будуть отримуватися з-за кордону через іноземні платіжні системи, будуть моніторитися від суми 30 тисяч гривень. Тобто, щоб фрілансеру безпечно виводити свій дохід від 30 тисяч гривень, доведеться реєструвати ФОПа та вести всі первинні документи, щоб змогти довести походження коштів. Давайте візьмемо ще таку ситуацію. Ви через термінал Приватбанку хочете покласти гроші на рахунок іншої особи в розмірі 10 тисяч гривень. В даному випадку термінал вас попросить вставити вашу карту, ви її вставите, таким чином пройдете ідентифікацію і без проблем зможете зробити цей платіж. Також ситуація з новою поштою, яку треба розглянути, зокрема накладний платіж. Наприклад, ви замовили в інтернет-магазині товар на суму 10 тисяч гривень. Зрозуміло, що це більше, ніж 5 тисяч гривень. Саме в такому випадку вам в обов'язковому порядку на відділенні або кур'єру доведеться пред'явити паспорт та ідентифікаційний код для здійснення платежу та отримання такої речі. Наприклад, пред'явити просто клубну карту або скинути смс-підтвердження на телефон в такому випадку буде недостатньо, потрібно буде пройти повну ідентифікацію як фізична особа платник. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Змогли собі хоч частково розібратися із правилами нового фінансового моніторингу. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube-канал, Telegram-канал, читайте мій сайт. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. І обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. А там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.